Всім привіт, друзі! Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні мій найулюбленіший тип ефіру – це коли приходять військові, і з ним можна поговорити про війну, от, власне, про війну. І не треба, ну, от, ні про що інше говорити, тому що це, ну, для мене це дуже цікаво, і думаю, для тих, хто дійсно цікавиться війною, а не там тільки пьосиком, патроном і ура патріотичними якимись роликами, ну, це дуже корисні ефіри, щоб розуміти, що це таке. Ну, тим більше, хто у нас сьогодні в ефірі, це тим більш дуже цікаво, тому що, ну, пана Харатіна Старського, АК Харатіна Старського, насправді Андрія Куліша, пресофіцера 4-ї бригади швидкого реагування Національної гвардії України, ви вже добре знаєте, але ми з ним домовилися, що ми будемо робити таку цікаву мутку. Він буде приходити сам, щоб його, так би мовити, харизма лиса завжди виблискувала для вас, а з іншого боку, щоб він з собою приводив цікавих дуже його колег-бійців з його бригади. І от сьогодні у нас дуже цікава людина. Людина, ну, ми не будемо розкривати її обличчя. Чому? Тому що це розвідник, а ви розумієте, розвідники обличчя не відкривають. От, тільки коли їм Героя України вручають. І то не факт, насправді. Чи якийсь там красивий орден і так далі. Ну, коротше, просто розвідник, просто позивний Юджин. Привіт, хлопці, дякую дуже, що знайшли час прийти. Добрий вечір. Доброго вечора. Давайте, напевно, розпочнемо з того, що... Тобто ви, звичайно, з однієї бригади, ну це логічно, я так і сказав. Давно знайомі? Ну, десь ми познайомилися в 16-му році. Десь в 16-му році ми були в одній роті, ми були сержантами. Готували особовий склад, готувалися самі. Спочатку ми ще разом проходили КМБ. Дуже такий цікавий був момент. Є що згадати. Так, да. І там от ми познайомилися, і по сей день ми, можна так сказати, разом служимо. Зрозумів. І я так розумію, що, скажімо так, так ще так і вийшло, що і війну фактично ви зустрічали, по суті, також разом в Гостомелі, куди прилетіла російська падаль захоплювати гостомельський аеродром. Правильно розумію? Так, приймали бій разом в Гостомелі з російськими десантниками. Ну, скажімо так. І грушниками. Там 45-та бригада ще була, як вона там, Ручі, як вона там називається. Ну, скажімо так, вони воювали більше, ніж я. Я там більше заважав, напевно, ніж допомагав. Я сподіваюся, ворогу Харатіна. Але оці от хлопці, вони дійсно герої. Тобто вони дійсно там дали москалям причухана. Отут би, звісно, я ж кажу, на тлі, щоб у нас звучала от ця от дивна пісня, друзі, якщо у вас є світло, подивіться в Ютубі. Русня ж насправді, це мене, до речі, дуже от дивує, якраз хотів вас питати, чому. От вони постійно намагаються ідеалізувати історію з Гостомелем, хоча насправді вони ж там не просто, якби слово то правильно, їх просто всіх вбили. Ну, банально, а чи гостомельський десант, чому? От чому вони вип'ячують те, де вони просто? Ну, дивіться, мабуть, те, що спочатку то у них був успіх. Вони туди прилетіли. А, вони в цьому сенсі, да. Ну да. От, вони хочуть цим показати, що от ми змогли, ми змогли прилетіти до Києва. Дивіться, ми змогли висадити десант. От. І там ще теж місяць вони тримались. От. Але так, да, вони всі померли. Вони там висвітлюють, що це якось дописно померли. А ні, вони подохли як собаки. Причому саме цей десант, що характерно, я так скільки розумію, чи ви про черговий раз про це проговоримо. Ті, хто висаджувалися, і ті, хто потім через там півтора-два дні зайшли, тому що вже йшла величезна колона, це ж різні люди. Тобто сам десант прилетів, висадився, вмер. Ну і що тут героїзувати? Я просто не можу зрозуміти. Що вони змогли пролетіти над порожньою територією, над Київським морем, пролетіти там 30 кілометрів з Білорусі? Чи в чому прикол? Я не можу зрозуміти. Ну, дивіться, якщо вони не будуть це ідеалізувати, да, там, от, то як там. Навчити наступне покоління. Теж вмирати? Да, теж вмирати. От. Там вже всі просто сказати, там, що от, гостомельський десант просто здох. От. От. І всі такі, ого, що робити, я не хочу в десант. О, да, ну, їм важливо показати ще це. От, вони ж люблять розповідати, що там 200 десантників знищили 2,5 тисячі натовських. Значить, нацгвардійців. Німецьких, мабуть. Натовських, нацистських нацгвардійців. ННН. Натовських, нацистських нацгвардійців. І от, хоча, по суті, там вже було, ну, близько 200 строковиків, да, і офіцери управління, і цивільні службовці, які тоді тримали оборону. І якось так вийшло, що, ну, їх там накліпали дуже добре. Ввечері тоді ще прилетіли наші десантники і докліпали того, кого не встигли ми. Тому їм дуже важливо показати, що це от у них такий, це типу 200 спартанців,
что-то как-то, хотя насправді це дуже далеко від реальності. 200 спартанців звучить як-то убого. Більше на нашу кулю. 200 русских богатырей против натовской орды. Да. Прилетели и... Ну добре, а якщо серйозно, то дивіться, от дуже цікаве до вас питання. От зараз дуже багато говорять, ну, справа в тому, що просто потім пан Юджин перемістився разом фактично з усією бригадою на Донбас, але це трошки пізніше, тобто я до чого веду. Вони дуже добре, ці два хлопці, можуть оцінити, скажімо так, от той момент, про який всі говорять, що насправді, напевно, чи не найбільшим здобутком української армії за ці 9 місяців є те, що фактично, ну, я не знаю, повністю, не повністю, але дуже серйозно знищений кадровий кістяк російської армії. Але в чому прикол? Тому що в Гостомелі якраз, знову ж таки, ці хлопці зустрілися, напевно, от з найкращим, що було в російській армії. Ну, тобто тими, хто вмів воювати, насправді, без жартів, я правий? Тобто, ці люди вміли воювати. Так, вони вміли воювати, і нам треба ще розуміти, що на даний час, от, що на той момент, що на даний час у росіян є велика кількість артилерії, і вони її застосовують. Угу. От, і, як кажуть, артилерія – це боги війни, і вони проливають багато крові. На жаль, більшість. Я так розумію. Просто те, що стосується Гостомеля, ну, знову ж таки, да, вони, ну, я не буду їх там закидати шапками, да, вони там дійсно були професіонали, вони там досить тактично підходили, всі діла, але, знову ж таки, тримати оборону завжди набагато, ну, не набагато, але простіше, ніж атакувати, для цього необхідна певна кількість людей. Я б сказав би, що вони, напевно, що, ну, зайшли з особовим складом, якого там було в два рази менше, напевно, ніж необхідно. Ну, да, ну, як там умна книжка пише, що для якихось заходів для атаки, да, там, потрібно, щоб було у тебе, там, Мінімум трьохкратна перевага. Да, так. Перевага. Мінімум. У них такого не було, скільки там 20 тисяч не було угрупування. Угу. От, коли там Київ обороняло близько 60 тисяч, то, ну, вони могли тільки стримувати ті сили, які у нас були на обороні, для того, щоб вони не застосовувалися на сході і на, ну, там, ну, на сході на півдні, нашої країни. На, сході, да, на півдні, на сході. Зрозуміло. Ще один момент хотів спитати. От дивіться, хочу зрозуміти такий момент. Чи погоджуєтесь ви з тим, що зараз реально рівень російської армії, якщо порівнювати з цими ребятками, якими ви воювали, він, ну, реально зовсім інший, чи ні? Наскільки у них впав рівень, наскільки... ну, от, напевно, найголовніше питання. Чи дійсно от, те, що залишилося, і вже і близько не йде порівняння з цими ребятками? Дивіться, коли... після того, як противник відступив від Києва, ну, як відступив... Доблісно біжав. Ось я перемістився до свого підрозділу на Донбасі. От, і там ми долучалися до оборони міста Рубіжного. І я хочу сказати, що їх піхота, вона дуже, дуже слабкий рівень. От, як там росіяни там себе не прославляли, що там десантники, там браві ребята, тільняшки вперед. От, що піхота – це, ну, дуже шлак, такий шлак. От, коли от наші піхотинці зустрічалися з ними, то там не було якогось такого переживання, що ми понесемо великих втрат. А ось коли починала працювати їх артилерія, вона працювала постійно, ну, то було важко. Причому я так розумію, що дуже часто вони брали, знову ж таки, кількістю. Кількістю стволів, кількістю вистрілів, пострілів на хвилину і так далі, тупо масою. Ну так, у них багато стволів було, багато артилерії, багато боєприпасів. Там на той час на наш один ствол було близько 22 села росіян. А це велика кількість. А коли вже почалася операція в Сєвєродонецьку, ось там, коли вже, можна так сказати, був такий апендицит, в якому ми знаходились, коли зі всіх боків по тобі стріляють, і коли у противника є там все да, да. Це дуже важко. Це дуже важко, але наші героїчно там тримались і показали, що українське військо – це серйозний супротивник. Я, з вашого дозволу, ще пару питань по Києву, потім на Рубіжне перенесемось. Ну, взагалі, от я постійно питаю це, по ступеню напруженості боїв, що було більш напружено, Київ чи Донбас для вас? Мабуть, Донбас. Да? Так. Там клята артилерія. Тобто, в принципі, під Київ вони не встигли завести велику кількість артилерії і практично. Ну, дивіться, вони-то заїжджали, але як ми пам'ятаємо, ми їх зразу
Да, їх багато знищили, коли вони були на марші. От вони хотіли заїхати в Київ за 3 дні, угу. От, ну, приплили стічними водами. Десь якось так. І багато їх сильних підрозділів було знищено ще на марші. Угу. От, а тим, що вони поповняли, то, ну, як зараз, вони зеків позакидували і що, ну щось, це просто м'ясо. Ну, це м'ясо, до речі, мені от пояснювали, як зараз, до речі, воюють тактика вагнерівців. Тобто, вони не, ну, з одного боку, вони ж тупі, це не нормальні солдати. Тому вони роблять дуже просто. Їм кажуть, от йдеш туди, сидиш, потім тебе ще одна команда, йдеш. Ну і типу, і тільки одна людина командує цим всім. Над полем висить там 3 дрони, грубо кажучи. Тобто, це такі, ну, типу, як роботи. Їх як людей, ну, от здох нормально, слідуючий, типу. Ні, головне не відступати. Відступаєш, зразу валі. Ну, типу, я вибачаюся, але приблизно так мені пояснюють люди, які з ними мають справу. Ну, наш підрозділ, який зараз під Махмутом і стикався з цими вагнерівцями, зеками. Зеками чи ще попередніми вагнерівцями? І з попередніми не стикалися, і на сьогоднішній день цими зеками, а їх там, от, в принципі, ну, 99, мабуть, відсотків їх складу, це є ЗЧО. От, і от коли там полонених брали, там, мабуть, навіть є десь відео, його, мабуть, навіть наша бригада викидала. От, там, де сам навіть полонений розповідає, що їх там в штурмі участвує там близько до 20-30 осіб. Uh-huh. От, перша група йде 7 осіб, друга група ще 7 осіб, тому що це одна вступає в бій, друга маневрова, а третя на той випадок, якщо треба закріпитися. Ага, вона закріпляється. Вона закріпляється. Ага. От, ну, якщо там перших 7 чоловік полягло, то ну нічого, ще є 7 і потім ще є 15. Нічого страшного. Да, і от хлопці кажуть, що от, там на день він може 6-7 атак відбивати, ну це, грубо говоря, кожен раз відділення тебе штурмує. Угу. То отак вони ставляться до своїх підрозділів. Ну, мені казали, що вже, ну, це такі дуже зведені цифри, що вже за ці кілька місяців боїв у них втрати понад 20 тисяч. Це про вагнерівців тільки мова йде. Я саме про Вагнера кажу. Я вам це, ну, нічого на це не можу сказати, що там ми не підраховуємо цього. Мене це наштовхує на думку, у мене теорія з'явилася, що, можливо, вони таким чином просто вирішили, знаєш, зекономити на утриманні оцих от злочинців. Ну, тут, мабуть, дуже не то, що зекономити на їх содержанні, да? Коли це вони вбирають цей матеріал, от непотрібний. Ну, да. Там мінус 20, 100 тисяч там, цих зеків, там нічого страшного. Ну, тому що в Росії взагалі от дуже-дуже багато людей засуджених в місцях позбавлення волі. Можливо, вони що просто таким чином, знаєш, економлять на їх утриманні і позбавляються не, ну, біосміття фактично. Ну, і плюс це просто безкоштовні ресурси, які не шкода використати взагалі. Тобто, ну, я так розумію, що вони ж зараз влаштовують. Я от дивлюсь, я оце намагаюся зрозуміти, от на що мені нагадується тактика, до речі, вас хотів спитати. Багато що там Сталінград. Який там нахрен Сталінград, ребята? Сталінград там, ну, що німці воювати вміли, що вже радянські війська тоді воювати вміли. Це Верден. От реально, це тупо Верден, це Перша світова війна, коли реально піднімається, типу, там рота, всі знають, вона підняється просто для того, щоб от звідти спрацював кулемет, і ти знаєш, що тобі треба тупо валити півгодини по цьому місту, поки там був кулемет. І так от кожен день. Це схоже от на цю всю історію чи ні? От поясніть, будь ласка. І в Рубіжному, я розумію, те ж саме ж було за великим рахунком, чи ні? Враховуючи, що вони досі користуються тими ж самими Field Manuals, які там були ще за часів Другої світової. Той це сам... ще перша, друже, це ще перша Верден. Ну, да. Я не дивуюся. От це так само, чи що? Чому? Вони не жаліють людей, чи в чому прикол? Справа в тому, що в Рубіжному там ще були регулярні сили. От, власне. От, регулярні сили, потім чеченські підрозділи. О, це прям дуже цікаво. Да, але, ну, вони ще б так в боях. В сильних боях вони там їх не застосовували. А, само собою. Вони, як сказати, заграти отряд, я не можу сказати, тому що я, ну, не бачив цього от саме. От, але да, вони на позиціях були присутні. От, ну, що по моїй специфіці роботи я їх бачив. Ось. І, ну, регулярні сили, вони спочатку показували результат, але це було спочатку. Тобто, грубо кажучи, от я окей, давайте тоді до Рубіжного перейдемо, бо мені здається, просто мало хто в Україні досі вообще розуміє важливість цього населеного пункту і що там відбулося протягом скільки 3 місяців фактично.
Коли рубіжне виходить, ви відійшли тільки на початку травня, да? Десь? Ну, десь в середині травня. В середині травня. Ну, от, власне, що відбувалося в цьому населеному пункті, куди, ну, я так розумію, просто людям, щоб пояснити. Як тільки почалася російська напад, широкомасштабні наші війська змушені були одразу відійти з там Станиці Луганської, з Щастя, ну, для того, щоб просто-напросто тобі з гори, з північної Луганщини тебе не відрізали, і наш фронт став от там, по Креміні. І от, власне, приблизно десь там, де зараз, до речі, він не проходить, між прочим. І я так розумію, що рубіжне, це був такий собі ключ до всієї цієї агломерації. І плюс найважливіше саме туди, що от, ну, всі частини, які йшли через Луганську область, найкраще йшли саме туди, це вони мали потім Денислав'янськ, я так розумію, проходити теж в тому числі і замикати кільце разом з тими, хто йшов з Ізюма. Ну, дивіться, там п'ятки ж мости йдуть через річку. Угу. От, Денис, да. Так. З другої сторони це дорога до самого Северодонецьку, угу, і Лисичанську. Тому це от місце було таке важливе. Це, mm-hmm, який такий, можна сказати, пропускний пункт. От. Якщо його спочатку не втримали би, то що Сєвєродонецьк, Лисичанськ би впали би ще на початку травня, тобто на початку самого повномасштабного вторгнення. Тобто я так розумію, що, ну, більшість вашого підрозділу опинилося там от з 24 лютого, да, фактично вже було під в цьому районі. Ну, там була наша батальйонно-тактична група, угу, яка була ще під, де вона? Під Станицею Луганською. Угу. Да. Ну, і вона там відтягнулася. Станиця Луганська, да, там була наша БТГР. Там вони і зустріли перші бої. Трехизбінка. Да. Відступили до Рубіжного і там тримали оборону. Ну і от розкажіть, будь ласка, про ці бої, тому що якраз, наскільки я розумію, це якраз те місце, про яке навіть пісню «Гостомельські десант» не напишуть, тому що насправді, от, ну, коли читаєш там не якусь там ура-пропаганду, а там реальне спілкування реальної русні, ну, у них прислов'я «Рубіжне» завжди дуже сильно витягується хлібала, вони такі, ой, ну, жесть, там, скільки наших на білі, кошмар, типа, ужас. Розкажіть, будь ласка, от, щоб люди просто розуміли, бо, власне, пан Юджин там був, і там про поранення його теж там поговоримо, але, власне, це ті самі люди, які, об яких фактично сточилося, на, ну, скажімо так, бажання рашистів ще в квітні-травні закрити питання Донбасу. Ну, я так глобально розкажу, потім, mm-hmm, Юджин, mm-hmm, як безпосередній учасник, розкаже свою історію. Так? Проти нас там воювало, проти нашої батальйонно-тактичної групи, там воювало 9 батальйонно-тактичних груп противника. Тобто співвідношення сил було десь приблизно таке. По артилерії, 1 до 9. Да, 1 до 9, 1 до 10. По артилерії співвідношення було 1 до 7, 1 до 10. Вже пізніше в Сєвєрі там, по-моєму, було 1 до 15. До 20. 1 до 20. Тобто співвідношення сил було приблизно таким, і ми заздалегідь розуміли, що такими, ну, втримати цей населений пункт проти такої кількості противника не вдасться. Тому було прийнято рішення поступово відтягуватися назад, завдаючи противнику максимальних втрат, які ми могли завдати. І ми з цим завданням, в принципі, впоралися, тому що вони там кожного дня втрачали масу людей. Знову ж таки, за нашими даними, в контактних боях в цьому районі вони втратили 200 тисячу чоловік, це безпосередньо в контактних боях, в міських боях із нашою піхотою. Ну, а що стосується їхніх втрат там, від артилерії і тому подібне, їх просто дуже важко. Про собачок треба місцевих питати, вони більше знають. Вони, так, да, але їм дуже тяжко пересуватися, тому що вони такі товсті. А в принципі, я думаю, що Юджин далі. Дивіться, я ж, виходить, потрапив до самого Рубіжного не на початку, як коли там вже наша патрульно-тактична група була, тримала оборону. Я вже потрапив 4-го місяця туди, на початку. Це коли з-під Києва, ну, в квітні, весня відійшла, да. Да, і мене перекинули до мого підрозділу. От, коли я туди прибув, ми туди прибули ночі, от, ну, це як класика. Ніхто до мене бачив. Uh-huh. От, на ранок з усіма, як завжди привітатися. О, там, о, Юджин, привіт, ти приїхав, все, тримай каву, це дуже добре. От, і що я перше почув, це десь через годинку, це от, обнімашок. От, такий громкий вибух спочатку. Пух. Вихід. Ні, хлопок уже, то вже прилетіло. Uh-huh. Потім цей. Російські війська артилерії попали по составу там, залізна дорога, там були состави з
Азотом, азотною кислотою. Да. Оті от фоточки оті апокаліптичні, так. З цією хмарою. Да. А потім за після першого того вибуху там пару секунд і бах, от этот бабух. От, повилітали у нас всі вікна, там куча уламків. От. Я як тримав чашечку кави, мене так відкинуло, там я метри 4 там по такому коридорчику мене так прокинуло. От, всі там починають підійматися, що там, що ми світілі. От, я затилка достав пару таких уламків від стекла, о, чудово, приїхав. Угу. От, і тримаю, думаю, а, блін, така крута кава була. Від чашечки одна вушка в руках тримаю, думаю, о, сука. Привітали мене з приїздом, хлопче. Тому що ранок починається з кави. Так, ранок починається з кави. Ми... Але є нюанси. Да? Да, але нюанси. Ми після кави ми там плануємо, як зробити максимально плохо противнику. От, але вони в той ранок вони нас випередили. Угу. Ось. Ну а подальшому всі наші завдання ми виконували, допомагали піхоті, а саме розвідданими. Ми наша задача була там знайти вогні засоби противника, от, унеможливити його обхід самого населеного пункту, тому що там така місцевість була по одну сторону, по лівому флангу, була така болотиста місцевість. Там в бік Кремінної туди. Так. Там дуже таке велике болото. Ну, так от, це ж вже по масіву складеться. Але воно проходиме. Його, ага. Ми там обшастили його вдоль та пірьок. От, а з іншої сторони були ліси. От. Ліси там соснові, з такими, можна так, були чесними такими прольотами. Mm-hmm. Там дистанція між дерев там була там до 2-3 метрів. Ти заходиш туди, тобі здається, ти, мабуть, в лісі знаходишся. Так трошки в сторону подивився, бах, ти вже в якомусь коридорі стоїш. Капець. Так. Да. І вона така, ну там до противника приходила підповзати. От. Від початку йдеш. От, за вами летить коптер, там доповідає, що там замітили там, приміщення особового складу противника, mm-hmm. там замітили. І ти ж починаєш від цієї інформації також змінювати свою тактику. От. І виходить, що от за всі ці бої, які там трапились, саме такі кровопролитні були, це коли в самому Рубіжному там є частний сектор. Бетонні гаражі, да? Бетонні гаражі, там два такі гаражні кооперативи було. Якщо то расисти, це для них вони там місце смерті. Да. Я пам'ятаю, назвали це місце. Да, воно місце, тому що, щоб їх взяти, вони там поклали просто уйму людей. От, і там по одних із перехватів вони дуже жалувалися на нашу піхоту, вони називали це, блін, железна піхота, там далі матюки. Да. От, не дають їм покою. А коли там були бої, от саме за цей кооператив? Да, там було два кооператива, і бої були за частний сектор. От, там от, було важко і з нашої сторони, оскільки російська армія застосовувала там дуже часто 152-гі снаряди, артилерію 152-го калібру, от, яка от, по факту, коли прилітає, от, ну, одноетажний домик складається. Да, він не завжди складається, він розлітається на всю округу. От, і піхотинці, які там стояли, от, вони, от, як Харитін казав, що от, командування час від часу приймало рішення для відкату. Uh-huh. От, ми розуміли, що противник все розносить, хоч ми там і окапаємось. Uh-huh. От, а окопався, значить вижив. А воно так і є. Uh-huh. От, відкатилися. Противник має вести спроби, да, пройти, захватити наші позиції. От, а дуже працює наша артилерія. От, і, по цим позиціям, які вони щойно зайшли. Які ми залишили, працює наша артилерія. І в деяких випадках ми давали зустрічний бій. Uh-huh. От, на що так, ті недовійськові, вони не очікували, що взагалі таке може сказати, як це, ми ж доблесні русські, всі відступають, а як так нам в лоб б'ють нашими цими штиками. Uh-huh. От. Ну, от вони от, багато виріщали з цього приводу. Да.
А вращатися часом, ну тобто в чому була претензія? Що за хохли, блін, не відходять, або чому? В чому претензія? Ну, як завжди, коли російська армія отримує по зубам, то значить вона воює не з українською армією, а натовський. Да, НАТО. Там поляки, там негри бігають. Чому саме? Де вони негра бачили на Донбасі? А у нас в підрозділі був... Чорний хлопець? Чорний хлопець, так. Да, але він не якийсь там іностранець, да, іноземець, а це, ну... Українець, да, там, колись там, приїжджав, мабуть, в Радянському Союзі, коли приїжджав там, з Ефіопії там, навчатися, він залишився. От, і от він вже в якомусь там поколінні, от, він ну, тут чудово розмовляє українською, да, мабуть, навіть деякі українці могли позазрити. Ну, кстати, класний вояка, такий здоровий. Да. Я думаю, він такий здоровий. Треба його в гості запросити. Да, здоровий. До речі, да, чому ні. Хлопець такий, я думаю, я можу сказати його позивний, там, Сніжок, ну, це класично. Да, і він був кулеметником. Коли я перший раз його побачив, якраз в операції під Києвом, от, Гостомель, Ірпінь, от, він так, ну, хлопець подобався, такий, ну, великий, темношкірий хлопець. Як з натівської гітки, так? Да? Да, такий в американській військовій формі. От, і кулеметні ленти, так хрест-нахрест. Клас, таке, знаєш, Рембо, да? Да, і тут так, знаєш, на задньому фоні воно так літати вертольоти. От, это... В'єтнам, да. Це, до речі, той самий хлопець, якого кацапи в інтернеті назвали нацистом. І він, так, да, він каже, слухай, нічого, що я темношкірий. Та ви там всі нацисти. Ну, мол, типа, знаєш. Ти теж, да, типа. Це цікаво. Я так розумію, що вони, короче, я так розумію, що він десь в перехватах у них, напевно, фігурував, да? Вони вичепили, що у вас є чорношкірий, і все, капець, вот ані, америкоси, да, піндоси. Не забуваємо, що дуже багато було боїв, де дистанція з супротивником була там 5-10 метрів, от, і коли такі бої бувають, то не завжди всі помирають, що одна, що друга, що одна, що інша сторона, то, ну, вони бачать. А це така така злобна охмилка, чорношкіра з білими зубами по тебе лупить, да, з кулемета, то я, мабуть, думаю, ти запам'ятаєш це надовго. Треба, мені цікаво, а він англійську знає? Ну це, я думаю, ми на ефірі запитаю, але просто цікавить. Знає англійську? Я думаю, що знає. Чорт, треба його щоб навчити, щоб він при цьому ще злобно матюкався англійською, тоді точно всі будуть думати, що це американська армія приїхала воювати. Так, да, стосовно американської армії. Там у нас добровольці були, там підрозділ. Це, ну, хлопці, які приїхали нам з Америки, вони сколотили свою там невелику групку, там 6 чоловік, мабуть, їх було. От, і вони, ну, нам допомагали. От, і якось там так трапилось, що противник почав штурмові дії, от, той підрозділ попав в таку невеличку халепу, їх хотіли окружити, ну, і взяти в полон. От, видвинулися дві наші групи, плюс наша залізна піхота. І ми витягнули цих хлопців. От, там, звісно, не без поранених та вбитих. От, там американець, він, йому там, добре дісталося поранення. От, і він при відході залишив свій рюкзак. А в цьому рюкзакі у нього там були документи. От, і там от, на відео можна в інтернеті знайти, де кадирівці розповідають, що от, ми там Дон. Смотрели овця, тут американець. Да, американських солдат поубивали Дон. Але найцікавіший момент в тому, що оцей от хлопець, короче, помирав в Маріуполі, помирав в Рубіжному, помирав в Сєвєродонецьку. Але вижив. В Лисичанську. Ну, де він тільки не помирав, тому що вони всюди демонстрували. Да, вони всюди знаходили його рюкзак з документами, всюди його показували. А він живий і здоровий. Це той випадок, коли тобі вдалося добути один документ американський і все. І ти його показуєш, да, всюди. Надто. НАТО. І знову ж таки, вони ж стверджували, що вони взяли Рубіжне кожен божий день. А, так там. Так вони постійно беруть там. Да. Там, да. Вони Бахмут вже скільки разів брали. Уже, да, як-то от сьогодні не береться і не береться, да, да, буває. Shit happens, як кажуть в справжній американській армії, да. Ну, вибач, не можу не спитати про поранення, як сталося, ну, які були обставини бою, тим більше, як розумію, це ж якраз, як ви пояснили, якраз таки і був такий бій фейс-ту-фейс, 50 метрах один від одного. Да, там була насправді, ну, насправді дуже цікава ситуація склалася. Мене якось ночі, ну, я тільки прийшов з завданням, ми працювали якраз на тій смузі відповідальності союзного нашого підрозділу 115-го ТРО. Ми виконували функції розвідки, от, ми її там виконали на всі 100%.
Повернулися, командир каже, ну я відрапортував, все добре, командир каже, ну все, можеш відпочивати, там поки щось, ну, не прийде інша задача. Ну, коли тобі кажуть, можна відпочивати, це хух, нічого собі. Тому я поїв там собі, ліг відпочивати, і тут замок. Штуркає мені по ногі, каже, Йоуч, вставай. Я відкриваю один глаз, дивлюся на телефон, 2 часа ночі. Режим. Я тебе ненавиджу. Юдж, я знаю, але треба вставати. Встаю, командир мені каже, так, у вас 3 групи збираються, і ми йдемо на правий фланг, там 115-та трохи маневрує. Ось я говорю, це говорю, неможливо. Я говорю, наскільки трохи? На всі 100%. Це ж неможливо, це ж там 3,5 кілометри фронту. Так, але нам потрібно туди йти. Ми прибуваємо до КСП нашого БТГР. Це все в рубіжному вже в самому відбувається, так? Так, це все в рубіжному происходило. От, прибуваємо десь часам 4 ранку на КСП. Нам дають завдання провести спочатку розвідку покинутих позицій 115 ТРО. Потім третя група повинна була підтягнути піхоту, нашу залізну піхоту, для того, щоб унеможливити противнику пройти нам во фланг і не відрізати, можна сказати, групіровку. Ми ж віддвигаємося двома групами на ці позиції, приходимо, приповзаємо туди. Яку ми бачимо картину. Ці тварюки вже почали освоювати ці позиції. Я бачу, як кулеметник закапується. Я ж все командиру доповідаю. З нами ще дрончик наш підлітає, каже, що там, дивись, там зліва від тебе, там відділення вже на покинутих позиціях. Перекопує бруствера в іншу сторону. Я дивлюсь, я їх не бачу. Він каже, так, от. Цей куст якраз тобі заважає. Ми виставили підрозділи так, щоб нас не можливо, щоб нас, зненацька нас не застав, тому що там вже підрозділи противника, вони вже гуляли як у себе вдома. Табунами. А хто це були? Підрозділ противника, це хто? Це були там регуляри російські, кадировці, хто там? Це ми, мабуть, були регуляри, тому що коли ми з ними вже... Це мотострілки, десантики, хто вони? Ні, це, мабуть, якісь механізовані частини, мотострілецькі, як у них називаються. Ось, я доповідаю, що, в принципі, вже піхоту можна сюди підтягувати, але це потрібно дуже робити обережно. Піхота підтягується, а у нас ще в нашій групі ще живий хлопець, британець. Він колишній військовий, такий, ще крутий хлопак, там, просто от Рембо, це от можна сказати про нього. У нього така була ізюмінка. Ми десь на виході спостерігаємо, де нам потрібно там зробити нальот. Як тільки противник поворачив в його сторону свою голову, він на мене подивився. Отак, все. І у нас починається, ми не повинні були це робити. Я був командиром там групи, і я сидів і переживав, аби в його сторону ніхто не подивився. Будь зараз лити одразу, так. Аби в його сторону не подивився. І там вирісла така картина. Я ж себе присипав, лежу, спостерігаю, і тут один русак такий зупиняється, він, мабуть, де там метрів 45 від мене. Він зупиняється, так. В мою сторону придивлюся. Так, добре, дивись на мене, тільки не направо. Тобто вони вас не бачать? Же, ні, вони нас не бачать. Я прицілився, думаю, якщо щось почнеться, значить, не його день буде. Так, він щось подивився, такий, встав і пішов. Думаю, добре. Потім наша піхота підійшла. Противник також декілька груп підтягнулося. Бачу, що їх там вже десь багатько, так, може до взвода. Я розумію, що за взводом тягатися можна буде, але це дуже важко, і ми понесемо там великі втрати. На мене вийшов старший наш начальник, каже, що все, завершуємо
завдання на цьому, що ви вже там нічого не зробите. Mm-hmm. От, відведи піхоту, ну, там у нас відділення було піхоти з групи прикриття, це наша третя група. От, а потім дай координати для артилерії цілі і сам відходь. Mm-hmm. От, ну, я так, в принципі, все зробив. От, вийшов на артилерію нашого командира арт-дивізіону, дав йому пріоритетні цілі, які там були. Такі там, особливо противник ще в деяких там позиціях він ще толком не окопався, так вони дружненько без бронежилетів, там кучкувалися. Ми думаємо, от як тільки туди зараз снаряд прилетить, буде супер. Хорошо буде. Да. А я ж так кажу, типу, так, зачекай, дай мені хвилин 5 для того, щоб я відірвався. Говорю, просто ці цілі знаходяться в 50 метрах від мене. От, mm-hmm. Ну, щоб ви, я знаю, як працює артилерія, тому да, краще там метрів 200, щоб у вас було запасу, хоч це мало. От. І як тільки я почав відходити, от, я був замикаючий в нашій групі, от, я слухав, бах, перший, другий, думаю, о, хлопці, нам треба прискорюватися трохи. А перед цим, коли ми туди йшли, там командир, там, якщо я пам'ятаю, то був командир батальйону з цього ТРО, от, який казав, що там який клаптики землі був, він говорить, там, парні, там моїх 49 чоловік. Там зуб даю, що все просто супер. Вони, якщо що, вас прикроють. Mm-hmm. Я думаю, ну це круто, але ну, я пам'ятаю, що з ТРО бувають такі случаї, ну там, мабуть, навіть не те, що з ТРО, там з союзними підрозділами, які не знають, що ви будете виконувати завдання в їх зоні відповідальності, можуть бути там випадки friendly fire, то що не є дуже добрим. Mm-hmm. От. І коли ми на початку саме цього завдання проходили, я прийняв рішення обійти їх. Я просочилися, все добре, нас ніхто не помітив, ми далі виконували завдання. І коли вже почала працювати артилерія, ми так починаємо вже туди на ускорених відходити. От, я ж пам'ятаю, що там є 49 таких крутих хлопців, які зможуть нас прикрити. Так. От. Там ми вже пролазно там до цього працювала артилерія, коли 115 відходила, там весь цей ліс побитий, ми там як паркур перепригували. Ось. І приходить до того моменту, що я розумію, що от я вже десь в тому місці, де повинен бути союзний підрозділ. А його нема. Так, я підіймаюсь, бачу, сидить тіло. Так. Я так дивлюся, вон піксельна курточка, зелений бронежилет, от, ну, каска у нього була по типу Шуберта, без кавера, без нічого. От, ну, я ж підходжу, він махає мені. Ну, я йому, у тебе крута каска. Пу. Говорю, ну да, говорю, і що би. От, у мене ще форма була. Якщо ти, ну, тупий військовий, ти подумаєш, що це якась російська форма. Серйозно? Якщо, да, це був пенкод Green Zone. Ну, це британська форма для спеціальних військ. Ось, він так подивився, ну да, крута каска. От, я підходжу, говорю, а ти, говорю, за 115-й? Він, та ні. Я такий про себе думаю, о, круто. Я дивлюся на його бронежилет і бачу, там радіостанція, у нього підсумок в російському пікселі. У мене так, все за сердечко не починає, так, стукати, думаю, о, ось воно. От. Показую підрозділу, що ми зайняв кругову оборону, тому що зараз може щось статися. Так, ну, підходжу, говорю, а, говорю, вас тут много? Он, та да, говорить, нас тут чоловік 20. Говорю, понятно. Говорю, а що тут робите? Говорить, та от, говорить, сидім, ждемо. Говорю, а що ждете? Та от тут должна хахли пройти. Він говорить, ти що, русский? Он, ну да, тільки, говорить, я місний. Говорю, понятно. Говорю, як тебе зовут? Колян. Говорю, Колян, молодец. При цьому я наступив на автомат йому. На автомат наступив і заглядаю до такого, він сидів в такому окопчику для стрільби льожа. Ага. От, я бачу, у нього штани в російському пікселі. Я, о, круто, ага. Прийшли. А нам ще, мабуть, фартануло з тим, що ми до них зайшли, до, там, де вони розмістились, цю позицію собі зробили, з тилу.
Так, так, так. Мабуть, він подумав, що це якесь підкріплення прийшло, або, мабуть, там група ФСБ, тому що у нас дуже гарне екіпірування було. Ось. Я так до нього наклоняюся, кажу: Коля, Колян, говорю, у тебе два виходи. Говорю, ти либо остаєшся здесь, ти розумієш, да? Либо йдеш з нами. Он так дзирк на мою каску. І от я на мій шолом. Я так повернувся, у мене там флаг України. Ага. Он бас на мою форму, бас на хлопців подивився. І я бачу, що в очах паніка така, ну дика паніка. От. Он питається, що так, ну, рукою до автомата, а я прижимаю ногою і відтягую від нього. Ага. Он такий видих. Я йду з вами. Я так прислажу, забираю у нього автомат, присаджуюсь рядом з ним, говорю: Колян, говорю, ти молодець. Говорю, ти просто умничка. От, смотри, говорю, я тебе зараз от, все тебе розкажу. Смотри, ти остаєшся жив. От представляєш, це фух, нічого собі, здесь остався живим. Говорю, ти попадеш домой. Да, ти попадеш домой, тільки, ну, говорю, через літ 15, наверное. Ну, говорю, ну, за свої ж поступки треба відповідати. Ну, правильно? І він всі, от він тебе, як п'ятилітній ребенок, от дивиться на мене так, луп-луп-луп-луп, і нічого не може сказати. Так. Да. От, до мене підходить наш боєць, каже так, командир, говорить, там, вже, говорить, вони на нас дивляться, говорить, як сурікати, говорить, типу, з окопів голову повилазили, дивиться і не можуть зрозуміти, що відбувається. Що ми ніяких агресивних дій поки не робимо. Так. От. Я говорю, ну, дивіться, хлопці, говорю, зараз, якщо ми просто візьмемо його і підемо, ну, нас постріляють. Uh-huh. Тому що коли куди ну, обстрілювала наша артилерія, там, де окопувався кулеметник, uh-huh. Він якраз тримав ту дорогу, куди нам треба йти, ми ніяк не обійдемо. Нам там тих 50-80 метрів прийшло б ну, бігти. От, він такий, так, я говорю. Робимо так. Вийшов, говорю, на приціл і шквальним вогнем максимально укладаємо. Ну, все добре, я наклоняюсь, говорю, Колян, говорю, ти, говорю, не переживай, говорю, ми немножко пошумим, вот, і підемо далі, ти з нами. Mm-hmm. Луп-луп-луп, типа, ну, да. От, ну, все, говорю, вогонь. Хлопці виконали все на 100%, все дуже добре, перші там до Кобзона полетіли. Ось, потім я бачу, що в нашу сторону, от ми просто воюємо, а в нашу сторону поки що ніхто не стріляє. От. Але Колян вже зробив попитку такого, що сіп на це. Да, там, у нього так вийшло, що не тільки автомат був, а ще був гранатомет і кулемет. Я думаю, нічого себе, універсальний солдат. От. Колян також отримав квиток до Кобзона, розібрали його. Не свезло пацану. Да, не повезло, не фартануло. Я сразу в десантурі, у нас група була ще з десантників, розвідгрупа. Я кидаю кулемет, кажу, працюйте. Я витягую РПГ. Угу. От, там стояв осколковий заряд. Я зробив постріл якраз по їх позиції, де ми копались. Вистрілив в дерево, так, щоб уламки на голову полетіли. Потім кажу хлопцям, давайте прострілюємо по брустверам і двоєчками підходимо, забрасуємо гранатами. От, ми виконали цей маневр. Ось. Потім я бачу, Сем от, робить фланговий обхід, але він переміщується сам. Mm-hmm. От. І я втрачаю, зробив з ним контакт. Я своєму напарнику кажу, що я зміщаюсь вправо, мені потрібно знайти Сема. Він відірвався. Говорю, перекривайте мене. Добре, я зміщуюсь, нарізаю такий невеликий уголок, бачу, Сем махає, типу, помахав, да, що він, типу, он там. І по мені почався ліс, по мені починає стріляти. Да. Я також обстріляв ту позицію і почав зміщатися. Зміщуюсь, поворачуюся, підумав так, ну, кущик десь там метра 3-4. От, і таке сіре тіло сидить, як мишка приникша. Я до нього повернувся, прицілився, він мені: не стріляй, пожалуйста. Я нажав на спусковий гачок і мене тюк, я зрозумів, що в мене закінчились кулі. Патрони закінчились.
я починаю сразу змінювати магазин. Для мене це сама це процедура цього бою, це дуелю. Казалось, що це так багато часу пройшло. Воно так все розтягнулося. Оце, я скинув магазин, потягнувся за новим магазином. Вставив в магазин, зняв затримки. От. Націлився. От. Для мене казав, що це так щось довго пройшло. От. А при цьому, як тільки він побачив, що я скинув магазин, він почав по мені стріляти. Mm. От. Там перших 5 куль мені в бронежилет зайшло, 6-та потрапила в автомат в район цього патронника. От, так, і уламки кулі якраз покоцали бровну дугу. От, і 7-ма куля вже якраз попала мені в руку. От, мені рука відлетіла. Стріляли паршиво, коротше, я так розумію. Так, ну, з такої дистанції, щоб мене не вбити, я не знаю, це вже воно повним бути якийсь. Так ось, рука моя відлетіла, я, це така на загусток болі мені в голову ударив. От, але за долі секунди я якраз вспомнив, що я там дружині обіцяв, що я 100% приїду, там, пускай там буду трохи покоцаний, але я приїду. Mm-hmm. От. І от чомусь мені я вспомнив ці слова. Ось. Потім така жага до життя. Я дуже хочу жити. От. Я через біль, хоч в мене вже рука дуже боліла, я поставив локоть, на локоть поклав автомат. І почав прошивати, от, як швейна машинка страчує, я страчив цього русака. Да. Угу. От, я от це, ну, я десь, мабуть, пострілів 15-20 зробив. От, я побачив, що тіло вже з'їжджало. От, я сам крикнув, що I'm hurt, я ранен. Угу. От, відбіг до ямки, приліг. Там сам підбіжав, очередь пустив до вже бездиханому тілу. Потім ще один товариш підбіжав, обстріляв позицію противника. От, і почали надавати мені першу медичну допомогу. Да, допомогу. От, там, забрали спочатку на автомат. Автомат, дайте мені обратно мій автомат. Зачекай. От, наклали мені турнікет. І я по радіостанції вийшов на зама. Коли група виходить, у нас ми позначаємо, хто у нас командир групи, хто в случаї, якщо командир групи поранений чи вбитий, хто буде командувати далі групи. І якщо той чоловік військовий, по якійсь там причині, там, чи помер, чи був поранений, вибув з бойового ланцюга, і так далі, хто буде командувати і далі відводити особовий склад. От, я вийшов на радіостанцію, сказав, що я, що він командує групи на відход. От, вийшов на командира, сказав, що я поранений. Там вже, мабуть, чули, тому що в деяких випусках я там не казав, от, а я кричав. Тому що боль була така дуже сильна. От, ми ж почали відходити. Я ж так перезарядився, ми там відходимо. Я чувствую, як у мене тут я. Просто, як будто мою всю силу викачали. Ну, от. Я так кажу, Добриня, чекай. Я говорю, давай, я говорю, дві секунди, я говорю, я передихну. Я тільки так падаю на коліна, здихаю і слушаю пулі. Тюф. Думаю, ні, Добриня, погнали, ну, що не повинно все так закінчитись, не повинно. Ми ж давай вийшли вже з лісу, там була така колюча проволока заводу. От. Ми її перелізли, там вже побита була, ми її притнули. І якраз було тих 50-80 метрів фінішу, от, де пострілив кулемет уже противника. Ми ж давай, ми виходимо, я біжати, а я не можу біжати, у мене нема сили. От, я спочатку вважав, що я небагато крові потеряв, ну що там, палець там. От, а вийшло, що от я трохи потік. От, і мабуть, із-за цього я, мені було важко переміщатися. Сил не було. От. І ми ж давай вже по цій, як можна так назвати, зльотка. От. Ми почали переміщуватися, біжати до контрольно-пропускного пункту, колись якийсь там був. От. Ну, щоб там дочекатися бронегрупи, яка буде евакуйовувати мене. От. І тут цей кулеметик починає працювати по нам. От.
я чувствую, як оце свёрла влітають. От, по, там така доріжка була з бетону, і бетонні стіни, воно буф-буф-буф. Я розумію, що він стріляє, але він, ну, я не знаю, якось взагалі в молоко стріляє. Я думаю, боже, як круто, що він просто дирка, а не пулемётчик. От, от, ми добігли, я там зайняв оборону з Добринею в такому КПП, от, через дві, там, через дві стіни, через окна. Я вилажу подивитися, типу, їде наша бронегрупа, ні, по мені починають стріляти. Я думаю, ого, а як вони там вже з'явилися? Там, там повинні бути взагалі наші. Uh-huh. От, ну, 115, як колись там казали. А по мені вже звідти стріляють. От, ми там поперестріли щось, він думає, ні, Гері, я вам живим, мабуть, тут не здамся. Ні-ні-ні. І ми там ще десь хвилин 10 з ними поперестрілилися. Якраз під'їхала наша бронегрупа. От, вона накидала там трохи важково. Угу. От. І мене евакуювали. От, дуже швидко. Якщо так, я десь в 7.20 був поранений. От, а за 40 минут, я вже був за 40 хвилин. Після поранень, навіть враховуючи ці бої, які там маленькі були, за 40 хвилин мене доставили до польового шпиталю Лисичанська, де мені вже надавали нормальну допомогу. На нормальну допомогу. Ось, ну, і подальшому там у мене вже приключення мої то, на етапах евакуації. Угу, я зрозумів. Ні, ну крута історія. Ну, насправді, от так, друзі, виглядає реально війна і. Я ж кажу, насправді дуже хочеться, щоб про війну більше розказували ті, хто про неї мають розказувати, друзі, а не люди, які там ніколи не були, але дозволяють собі видавати дуже багато різноманітного словесного енурезу, яке б вони краще не видавали. А от, власне, ну от вам приблизно історії. Я чесно кажучи, я дуже сподіваюся, що ми ще і пана Юджина, і пана Харитіна побачимо в ефірі, покличемо їх обов'язково, тому що дуже цікаво це послухати, як це все насправді відбувається. Дякую вам дуже, хлопці, що ви прийшли. Дуже дякую, що ви знайшли час. Я повторюсь, дуже сподіваюся вас ще раз запросити. І дякую вам за те, що ви робите. Дякую за вашу службу, за ваш чин. Це дуже круто. Вам бажаю якомога швидше, щоб у вас з рукою все стало ок, і ви виконували ті функції, які ви будете вважати за потрібне надалі виконувати в лавах вашого прекрасного підрозділу. Дякую дуже.